вторгнення Росії в Україну розпочалося ще в 2014 році. Схід України почув перші вибухи та почалося поступове анексування деяких територій. Влада та народ протягом 8 років боролися за окуповані території та намагалися повернути їх. Фактично, обстріли були лише на сході, тому українці до кінця не відчували значимість війни. Проте зранку 24 лютого уся Україна почула масові бомбардування по всій території країни. Оголошення воєнного стану, перші вибухи та звучання перших сирен. Початок повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Повітряна тривога, що стала для українців щоденним сповіщенням про небезпеку чи загрозу ракетних ударів. Сирени в Україні лунають майже щодня. В деяких регіонах цілодобово, в інших раз на 3 дні. Проте немає жодної області в Україні, яка б не чула повітряну тривогу. На початку війни українці ставилися до сирен дуже відповідально. Страх і паніка брали верх, та люди миттєво шукали укриття. Бомбосховище, підвал або ж 2 стіни у квартирі, щоб якось себе уберегти. Минуло півроку війни, і сирени сприймаються по-іншому. Чого спускаємося? Бо може прилетіть ракета? Останнім часом так, намагаюся спускатися в укриття, або якщо це квартира, то приходити в коридор, особливо вночі або о 4 ранку. Чесно кажучи, не завжди. Ви знаєте, тому що це такий спосіб дуже ефективний. Знаєте, в плані тому, що всі люди звикли до воєнних тривог. От постійно. Всі починають ігнорувати і починається все. Ні, не спускаюся. Чому? Тому що я фаталіст. О. Прилетить, то прилетить. Взагалі не спускаюся. Тут хороша защита, я думаю, в Києві, тому нет смысла боятися. Ні. Це ж мій вибір. Ні. Так, намагаюся спускатись. Тому що небезпека. Не завжди. А чого? Самонадіяність. Ми ж ніколи не знаємо, куди прилетить, чи не можемо бути впевнені на 100%. Тому, думаю, з мого боку це неправильно. Але, чесно скажу, я не ховаюся. Так. Чого? Хвилююсь за здоров'я і життя своє. Ні, взагалі. Не спускався ні разу. Та не бачу смисла в цьому. А зачем? Та, і так все хорошо у нас. Ні, я не ховаюсь в укриття, тому що наразі Київ – це є одним з найбезпечніших міст в Україні, тому що тут є ППО і інші засоби. Я не бачу сенсу ховатися в укриттях саме у центрі столиці. У разі сповіщення про тривогу кожен діє по-різному. Дехто миттєво шукає будь-яке укриття, а дехто на це не звертає уваги. Існує безліч причин, але головна – легковажність, яка може коштувати життя. Як зазначають психіатри, організм – це не універсальний механізм. Страх або паніка у відповідь на повітряну тривогу виникає не у всіх. Є певний тип людей, які відчувають менше страху або ж не відчувають його взагалі. Таких людей називають безстрашними, або ж ті, які люблять ризик та адреналін. А є прототип людей, що мають фантомну сирену, тобто чують її тоді, коли насправді вона відсутня. Це стається через постійне переживання, тривожність та постійне напруження. Отже, все, що з нами відбувається, це нормальна реакція на ненормальні обставини. Проте психологи радять не ігнорувати сирени та зберігати спокій. А влада запровадила спеціальний закон про надання штрафів за ігнорування тривоги для підприємств. Як сказати, у кожного є свої справи, і кожен займається своїм ділом. І мало ли, може, хтось кудись спішить, там, чи як воно, знаєте? Мені здається, що вже звикли до того, що щось десь летить кудись, і якось, можливо, вже просто сподіваються чи вірять те, що до них не прилетить. Але мені здається, що так краще, звісно, не робити. По-перше, немає укриттів, таких більш для цього. Якщо, наприклад, і підвали, то я, чесно кажучи, я не знаю, якщо рухне дом повністю, це навіть гірше буде. І тому для того треба якісь більш такі надійні укриття робити для людей. Деякі тому, що не розуміють небезпеки, а деякі тому, що розуміють і приймають її такі, як я. Навірно, знаєте, поки лично не столкнешся, многі не вірять.
Потому что у нас в Харькове, к сожалению, люди уже стали более относиться серьезнее. Ну, мабуть, тому, що до нас ще не долетіло, зато ігнорують. Ті, хто це бачив ближче, їм набагато страшніше, вони це розуміють і спускаються в укриття. Ну, звичка на фоні того, що у нас все-таки не відбувається якихось надзвичайних подій в місті. Я думаю, що це залежить від міста, і міста. Ми кияни досить спокійні, як на мене. Звикають, напевно, вже до війни і не хочуть постійно йти в укриття. Розчитують на те, що мимо пролетить. Герої, тому що трошечки вже як устали, мабуть, що треба постійно бігти та ховатися. Вже звикли, це звичка. Можливо, нету рядом укриття, по-перше. Во-вторых, может, уже надоело все, потому что уже длительное время. Звичайно, лінь. Людська. Не більше, я думаю. А, до всех немного уже подостало это, как бы, не знаю, вот эта рутина, постоянно что-то напрягаться, бегать куда-то, суетиться. Зачем? Когда, как бы, и так все нормально. Не за что беспокоиться, мы уверены в наших захисниках вітчизни. Люди, вони ігнорують, тому що вони вже, на жаль, звикли до цієї війни. Тобто, в них вже вони вже психологічно просто розуміють про те, що повітряна тривога – це просто, що там не працює метро на лівому березі, не працює громадський транспорт, вони вже там матюкаються. Це, насправді, є погано, тому що люди, вони нехтують своєю безпекою, проте це реальність, у якій ми зараз живемо. Нещодавно влада оголосила новий закон про зупинку наземного транспорту. Що він передбачає? Наземний громадський транспорт у столиці зупинятиме рух у безпечному місці під час повітряних тривог. Пасажири після того, як пролунає сирена, не повинні залишатися на зупинках транспорту, а прямувати до найближчого укриття. Його можна знайти на мапі на офіційному порталі Києва. Після відбою тривоги водій чекатиме пасажирів продовж 10 хвилин. Люди, які за цей час не встигнуть повернутися до транспортного засобу, можуть скористатися наступним. Платити повторно за проїзд не потрібно. Ці нововведення обурили українців, адже добиратися на роботу або по справах стало ще важче. Мешканці столиці сподіваються, що це рішення скасують через його практичну непридатність. За словами мера Києва Віталія Кличка, під час повітряної тривоги скупчення людей – це небезпека. Тому громадянам потрібно вийти з громадського транспорту та розійтися. В ідеалі пройти до укриття. Так, я думаю, так. Він должен їздити і ходити по своєму розписанню. Ну, хотілося б, щоб транспорт ходив, а взагалі хотілося б, щоб повітряних тривог не було вже. Але якщо думати про те, так, як безпечніше, то, звичайно, краще, щоб не ходив. Для мене це повністю, бред повний. Або повністю перекрити весь рух транспорту, ні таксі, нічого, щоб люди могли піти в укриття. Або цесі, або нехай їздять тролейбуси, трамваї, міський транспорт. Ну, насправді, думаю, що не варто. Да. Як мінімум, це потім хто відповідальний за це має бути відповідати і за жертву, якщо вони будуть. Тому наша така відповідальність. Най люди самі якось добираються, там таксі, це вже їх відповідальність. Знаєте, з одної сторони, я думаю, да, потому что бывали такие случаи, да, там, когда стоял транспорт и были непосредственно прильоти. Тобто ефективність абсолютно нульова, як на мене. Які нічого не знає у військовій справі, ціль, яка не рухається, більш доступна, ніж ціль, яка рухається. Люди ж все рівно не виходять. Я бачу автобуси, які стоять, повні людей просто стоять. Ну, я наземним майже не користуюся, користуюся лише підземкою. Але, напевно, що не потрібно, тому що це також небезпека, але незручно для пасажирів. Ну, взагалі, з другої сторони, повинні зупинюватися. Ну, от ми, допустимо, зупинилися, ми з другого міста. Бомбоубіжище, де що, ми не знаємо. Виходіть. А куди йти? Ми сіли на лавочку возле этой маршрутки или возле этого здания и посидели. Дивлячись, скільки разів на день лунає тривога, якщо там 5-6, ну це дуже складно буде врегулювати, щоб нічого не ходило. Тобто, ну не знаю, мені здається, це складно з точки зору, не знаю, технічної. Ну, тут таке, наверное, нет в целях безопасности. Угу. Лучше, конечно, метро. Во время сирен это безопаснее и, наверное, лучше. Быстрее. Звісно, зупинятись, так, як є, згідно правил. Я вважаю, так.
надо куда-то как-то добираться. Тут бывает такое, что не успеваешь там куда-то, тебе нужно срочно или там, ну зачем, я не вижу смысла в этом. Вот, и на наземний транспорт считаю, что должен работать. На мою думку, все ж таки він не повинен працювати, тому що зараз наша армія веде наступ на Херсонському напряму, і хто його знає, що росіянам заманеться. Вони дійсно можуть спробувати вдарити, наприклад, по мосту Патона. І я вважаю, що це, в принципі, правильне рішення. Півроку війни – термін, що показав усю сутність росіян. Хімічна та ядерна загроза вже не здаються такими нереальними. Наш ворог здатен на все, адже використовує зброю, заборонену Женевською конвенцією. Наприклад, фосфорні та касетні боєприпаси. Від них потерпають десятки міст. Росія почала поширювати дезінформацію та заяви про те, що нібито Україна сама використала чи зараз розробляє хімзброю. Через це представники Заходу припускають, що ворог готує провокації. Тому влада запровадила нові сигнали сповіщення у разі хімічної та ядерної небезпеки. З ними ви можете ознайомитися у застосунку «Дія» або ж на офіційному сайті ДСНС України. А Міністерство охорони здоров'я України підготувало інструкції щодо дій в таких ситуаціях. Щільно зачинити вікна та двері, зняти з себе одяг та запастися водою, а далі увімкнути телевізор чи радіо для подальших вказівок. Кстати, сумочки противогаз і надіть. Я дивилася відео, читала. Перш за все, це пройти також в якесь укриття, бо якщо ти вдома, то закрити вікна, щоб менше повітря потрапляло. Якщо був на вулиці, то зняти одяг, в якому ти був, митися водою, змити з тіла все, що може потрапити. У нас немає цих укриттів. Тим більше, після Другої світової війни, от, наприклад, це вони були бункери, їх робили, створювали, а в наш час такого немає. От, якщо буде хімічна тривога, наприклад, цей, то я не думаю, що на глибині, там, я не знаю, 5 метрів воно дістане. Вже підзабув, хоча місяць тому гуглив, типу, треба оновити. Ну, я так приблизно знаю, але досконально не пам'ятаю, там, да, там йод покупати, там сіточку робити. Ні. Абсолютно. Ну, читала, але так, щоб детально, то не ознайомлювалася. Закрити окна, якщо були на вулиці в одежі, значить, швидко зняти цю одежду, обмитися. Ну, якщо є якісь йодіровані препарати, якщо сімейний врач дав, прийняти. Запастися йодом, я так розумію, да? Я пам'ятаю. Перші дні чи перші місяці, коли все почалося, війна, і люди казали, що може бути таке, що впаде ядерна зброя, то всі закупилися йодом, тому зараз да, всі мають у себе вдома заховане бану пляшечку з йодом. Ну, читала. Ну, да, там йод, все таке, я смотрел, да. Треба всіх вбивати. Ні, а якщо насправді, то так, звичайно, це, по-перше, треба закрити всі вікна, якщо є противогази, то його обов'язково надягнути і чекати подальших повідомлень на телебаченні або через радіомовлення.